калібр 155. Угу. То есть, а все залежить від пучків, які від зарядів, які, ну, на яку дальність потрібно, це вже рахують командири. Водя, заводь. Увага! Бували випадки, що не тільки повністю БК, ще й на підлогу клали, щоб, щоб лишній раз не їздити, тому що дуже інтенсивний бій був. Не пройшло нічого. Розгорнули Starlink, зробили стрім, щоб наші артилерісти бачили, куди вони влучають. І показуємо їм картинку з дрона.